Депутат Маньківської районної ради, керівник фермерського господарства Шевченко Віктор Петрович Шевченко надсилає найщиріші вітання з нагоди Міжнародного жіночого дня 8 березня усім жінкам свого підприємства та села Подібна Маньківського району. Приємно відзначити, що всім найкращим ми зобов'язані прекрасній половині людства. Оберігаючи родинне тепло, вирішуючи безліч проблем, ви, любі жінки, залишаєтесь лагідними, чуйними та водночас сильними. Це день весни, шани і вдячності вам, найріднішим, найчарівнішим, наймудрішим і найніжнішим. Ми, чоловіки, вдячні вам за тепло, підтримку добрим словом, яке надихає на працю і квітує сонячними хвилинами щастя. Нехай збуваються всі ваші мрії і задуми, а весняне сонце ніколи не згасає у ваших очах та серцях. Сімейної вам злагоди, щедрої долі, міцного здоров'я і радості!